Неожеледиця, а порушення правил дорожнього руху стало причиною ДТП на трасі Київ-Одеса перед в'їздом у столицю. Біля повороту на Чабани зіштовхнулися легківка «Шкода Октавія» та вантажівка «МАЗ». На перехресті водій «Шкоди», ймовірно, або не побачив, або проігнорував червоний сигнал світлофору. Вантажівка вдарила легківку якраз у той бік, де сидів водій. Після чого «Шкоду» розкрутило та відкинуло на металевий відбійник. Водія шпиталювали з підозрою на струс мозку. Ну, я їхав в сторону Києва. І на світофори, на зелений, повністю всі чотири світофори горіли зеленим світом. Тут бах, переїжджає дорогу «Шкода». Тобто ця машина на червоний їхала? Ну, виходить, що так. Да. Вона прямо отак тупо їхала прямо поперек отак дороги. А от інша вантажівка, військова, потрапила в ДТП на вулиці Вадима Гетьмана у Києві. КамАЗ зачепив ланос і пошкодив йому ліве крило. Легківка виїжджала з другорядної дороги, а вантажівка якраз перелаштовувалася у правий ряд. Через ДТП виник затор на вулиці Гетьмана від Караваєвих дач у бік метро Шулявської. Тягнулися і автівки на вулиці Борщагівській. Постраждалих в аварії немає. На місці працювали не тільки поліціянти, а й військова інспекція безпеки дорожнього руху. Спеціальний орган Збройних сил, який розслідує ДТП військовиків. Уже приїхала поліція, составила схему ДТП і для того, щоб не ускладнювати рух, розвела машини в різні сторони. А чим зацепили? Зачепили? Та от колесо. А от на серці водій не впорався з керуванням та вилетів з дороги. Легківка з невідомих причин виїхала за межі дороги, знесла огорожу, врізалася у стовп та опинилася на естакаді мосту. Автомобіль розбився вщент, але водія шукають, адже автівка на європейських номерах.